Добре, починаємо. Всім доброго дня. Дякую всім, хто долучився. Ми розпочинаємо наш в цьому році перший вебінар з курсу майстерні підприємництва. Цей курс, як думаю, багато хто вже знає, викладається в межах предмету громадянської освіти в 10 класах. Цього разу маємо вже більше 20 львівських шкіл, які приєдналися до нашого проекту. Мене звати Олег Леськів, я менеджер проєктів комунального основного інституту міста Львівська міська рада, а також вчитель економіки Львівської школи БУДОКА. Цей проект, власне, майстерні підприємництва, наш інститут міста реалізовує спільно з управлінням освіти і Центром професійного розвитку педагогічних працівників Львова. Сьогоднішній вебінар нас проведе пані Ірина Стецьєв, старший вчитель, вчитель географії економіки школи номер 97. І, крім того, до кожного вебінару ми також будемо підключати підприємців, щоб вони поділилися з учнями своїм власним досвідом, практикою ведення бізнесу в різних сферах. І сьогодні у нас гість – це пан Маркіян Юринець, молодий, але вже досить досвідчений підприємець. Він є діджитал-маркетолог, експерт з просування брендів і навіть має досвід політичної діяльності, що також, думаю, досить цікаво. Але я поки не буду дуже забігати наперед, це такий вступ, я передаю наразі слово пані Ірині. Знаєте, дійшла висновку, що презентувати себе – це одне із найскладніших ораторських завдань. Ну, привіт, Маркіяне. Мене звати... Я переживаю, чи мене чути і чи мене ні, видко. Ні, чути, добре. Все гаразд, так. Отже, я Ірина Стецьєв, вчитель географії і економіки. Вже більше 25 років я навчаю дітей цим предметам. Стараюся, щоб діти після отриманих знань вміли їх застосувати на практиці. Горжуся своїми колишніми учнями, теперішніми учнями, їхніми успіхами, ідеями, які вони втілюють в життя. От Олег пару слів сказав за цей курс, курс підприємницької майстерні підприємництва. В нас сьогоднішня вступна така лекція. Я хочу, щоб ви зрозуміли, для чого вам потрібно вчити цей курс. Тобто ви будете частиною крутих проєктів, інтерактивних ігор, вправ. Спілкуватися будете з успішними львівськими підприємцями, рухатись в ногу з часом і розвиватись і творити. Це саме курс майстерня підприємництва. Ну, всі знають, що 21 століття – це століття стрімких змін. Світ настільки швидко, і той, що нас оточує, настільки швидко все змінюється, ми не можемо спрогнозувати, що буде завтра. Настільки велика кількість технологічних новинок, інформації, і як от не загубитися і знайти себе в цьому світі. Девізом сьогоднішнього дня є такий принцип – змінюйся або помри. Зараз вже навіть не говорять про якесь прогнозування змін, а зараз головне – це навчитись управляти змінами, бути експертами в управлінні змін. Знаєте, в 20 столітті, коли Генрі Форд винайшов конвеєр, ясне діло, в цей час робітники запанікували, тому що вони, ясне діло, могли втратити свою роботу і втратили. І тому багато професій внаслідок науково-технічного прогресу і справді відмерли, але люди знайшли нові заняття. І тому треба бути достатньо гнучким, і тому що ми живемо у світі так звану от англійська абревіатура ВУКА. Правда, я англійську не вчила, я німецьку, тому що ви тут не сміялися, зразу переведу, що це означає ВУКА. Українською це непостійність, 3М і С. Непостійність, непевність, складність і неоднозначність. Тобто в світі зараз зовсім інші нові правила гри, і зараз настав час, який вимагає від кожної людини нових навичок.
Як приклад, от зараз приклад, ми створюємо онлайн-уроки. Ми рік тому могли подумати, що ми будемо отак працювати. Це є приклад. Ваші телефони, ноутбуки сьогодні стали вікном у світ, а камери часто це єдина можливість поспілкуватися і попрацювати. Це ми не могли з вами спрогнозувати, що таке буде рік тому. Теперішні фахівці з персоналу, так звані HR-и, відбір кандидатів на роботу здійснюють за такими прогресивними сучасними методами. Тобто використовують hard skills і soft skills, тобто дві групи ключових знань і вмінь. Перша група – це основні професійні навички, де можна навчитись, вивчити чи протестувати, що ти вмієш швидко друкувати, знаєш англійську, мову програмування, математичні обчислення. Тобто це такі навички, які можна оцінити об'єктивно. І друга група – це допоміжні навички. От, власне, на уроках підприємництва ми з вами будемо розвивати в собі оці допоміжні навички. А що це таке? Це ситуативні вміння, знання, це критичне мислення, це креативність, це дисциплінованість, пунктуальність, відповідальність. І курс підприємництва, власне, допоможе вам на майбутнє стати управлінцями змін. На нашому вебінарі перший наш урок – це є вступ до підприємницької діяльності. Ми повинні з вами навчитися оперувати певними поняттями і термінами. Питаюсь, видно чи видно мій екран? Так, видно. Видно, добре, супер. Перед тим, як... власне, підійти до самих понять підприємництва і підприємництво, я спробую вам пояснити, яка ж наука вивчає підприємництво. Коли ми дивимося на годинник, що ми бачимо? Що нас цікавить в годиннику? Час, так? Точний час. Кудись ми там спішимо, чи маємо встати. Нас цікавить година, яку він показує. Чи нас цікавить... власне, оці механізми, які запускають годинник, нас, звичайно, це не цікавить. І от на прикладі годинника я вам хочу показати, що наука економіка поділяється на два розділи. Макроекономіка – це наука, яка, власне, вивчає оці процеси і явища, які відбуваються в економіці в цілому. Це валовий національний продукт, це інфляція, це зайнятість, це економічні цикли і так далі. Тобто це те, що нам показує точний час. Оці гвинтики, механізми – це є розділ економіки, який називається мікроекономіка. Що вивчає мікроекономіка? Вона займається вивченням як окремого індивіду, так і цілої фірми в цілому. Як функціонує фірма, як вона максимізує свої прибутки, як вона конкурує з іншими. І в цілому макроекономіка і мікроекономіка – це є розділ економіки. Дуже багато є визначень, що таке економіка, але найбільше мені подобається таке лаконічне. Економіка – це наука про багатство. Або ще один варіант – це мистецтво. Задовольняти безмежні потреби за допомогою обмежених ресурсів. Сучасна економічна наука до складу факторів виробництва відносить землю, працю, капітал, здатність до підприємницької діяльності і зараз додавлено ще наука, інформація і екологія. І сьогоднішні поняття, які ми з вами будемо розглядати, ви всі, ми на тижні з вами, ви знаєте, заздалегідь, пройшли ви опитування по основних поняттях. І перше питання, яке я вам задала, що таке підприємництво? Мені цікава була ваша думка от на сьогоднішній день, що учні 15-16 років знають про підприємництво. От Максим, 15 років, записав, що це вид заробітку, керування, відповідальність, ризик. Або Лука, певна трата грошей та ресурсів з метою отримання грошової вигоди.
це розвиток у якійсь справі, це фірма, яка належить підприємцю і виробляє якісь речі. Тобто це ви все знали до сьогодні, це ваше уявлення про підприємництво на сьогоднішній день. Отже, що ж таке підприємництво? Підприємництво – це є двигун економіки і основа заможності будь-якої процвітаючої країни. Це створення чогось нового, яке має вартість. Це, тобто підприємництво – це будь-яка господарська діяльність. Це взагалі не будь-яка господарська діяльність, а, власне, особливий вид діяльності, яка характеризується такими ознаками. Тобто самостійна діяльність, творча, ініціативна, новаторська діяльність. Метою цієї діяльності це, звичайно, є одержання прибутку або власного доходу. Наступне питання, на яке ви мені давали відповідь, ми розглядали питання, хто ж такий підприємець. Ну, підприємець у вашому розумінні – це самодостатня людина, особа, яка повністю несе відповідальність за бізнес, власник бізнесу, розумний діяч бізнесу, людина, яка дає робочі місця. Тобто, іншими словами, підприємець – це ключова фігура ринкової економіки. Характер підприємницької діяльності висуває певні вимоги до особистості підприємця. Тому підприємець повинен мати не тільки бажання або нахил до підприємницької діяльності. Він ще, до речі, повинен мати ділові якості і риси характеру. За даними 5-річного проєкту виявлення профілю підприємця, навіть існував такий проєкт, який організувала американська фірма Macber & Company, вони виділили 21 рису, найважливішу рису оптимального типу підприємця. А ми з вами тут, як обговоримо, ми, напевне, більше, ніж 121 риса, дійдемо до висновку. Тобто найбільш такі поширені серед рис – це, звичайно, організаційно-господарське новаторство. Готовність і здатність до ризиків, пошук нових можливостей, ініціативність, майнова відповідальність, здатність жертвувати чимось в інтересах справи, здатність переконувати людей, комунікабельність, чесність і так далі. Тобто ми можемо перечислювати дуже багато рис, які є основними, щоб стати підприємцем. Ну, Маркіян, напевне, зараз то все слухає і думає, так, цікаво, от мені самі цікаво, Маркіян, то напевне буде привіт, багато рис, так? Я собі записую, насправді, я теж вчуся. Ясно, ми тут всі вчимося один в одного, це дуже добре. Цілком. Наступне питання, я до нього підійшла так трохи креативно. От питання до всіх. Наскільки впевнено ви розпоряджаєтесь своїми фінансами? І даю вам варіанти відповідей. Перше, у фінансах панує цілковитий хаос. Коли маю гроші, то все витрачаю. Третє, я пильно стежу за всіма прибутками та витратами. І от кожен з вас подумає і скаже, який варіант. Ну, ясне діло, що варіантів для Маркіяна тут нема. Так що, Маркіяне, ви мовчіть, це не для вас. Це питання. От, діти, хто вибрав для себе? Один, два чи три? Три. Для когось три. Можна в чаті написати, я думаю. Так, можна в чаті написати. Три. От, більшість вибрало, що пильно стежить за усіма прибутками. Один і два. Це про мене. Це супер. Я ще вчу, крім того, фінансову грамотність, і завжди з вересня, коли починається цей курс, я кажу, діти, а давайте почнемо з ваших кишенькових. Оскільки вам дають батьки, там починають діти казати, в день 25 гривень. Я кажу, ви можете відкласти з тих 25 гривень якісь кошти? Можемо. От скільки ти можеш відкласти? Там кожен каже, скільки. А один взагалі університет сказав, а я всі відкладу. Я кажу, як ти відкладаєш всі? Він каже, а я з дому канапки буду носити. Ну і це пройшло півроку. В січні я питаю людей, дітей, кажу, діти, ну і що у вас вийшло? І ви знаєте,
з тих всіх класів, яких я оце ми провели такий експеримент, це одиниці, які втримались і дійсно зібрали якусь суму на літо, бо в них була ціль, вони знали, що вони хочуть. А решту просто розтринькали ті гроші. Потім казали, що вони в січні будуть колядувати, сіяти, вони ще зароблять. Але, тобто, більшість з них, ясне діло, не пройшли цей тест. І тепер в другій половині цього кадрика, ви бачите, те саме питання, але тут вже є 4 варіанти відповіді. От для Маркіян, напевне, би вибрав, скоріше всього, його варіант відповіді. Тому що коли дуже часто от діти звикли, що дають їм готовий тест, А, Б, В, і вони там можуть методом тику визначити, що правильне, що неправильне. Насправді... Я дам невелику ремарку. В першу чергу, привіт, діти. Ви не повірите, сьогодні я мав для вас свій офіс з квітами, де мав вас зустріти, і я до цього готувався. Але оскільки в мене в моєму житті є трошечки ще всякої різної діяльності, крім того, щоб вам щось розказувати, мене дуже запросили бути сьогодні на сесії в одному невеликому містечку біля Львова. І я зараз в школі, тобто заді мене отам школярик. І я знайшов найтихіше місце. Я виглядаю дуже дивно, бо в мене хороша рейзерська гарнітура. Я сижу і говорю в телефон. І біля Львова на мене дивляться, як на ДВК. В смислі, чувак, типу, ну ти нормальний чи що? Типу, ну ти про що? Та? Я хотів дати дуже цікаву ремарку про гроші. В тому сенсі, що я дуже ціную, коли дітям розказують, як це все робиться, так? І в житті в мене була дуже велика проблема з грошима, тому що от ти працюєш, ти заробляєш, ти відкладаєш, але ти не є достатньо щасливий і ти не є достатньо вмотивований це робити. Це дуже велика така прогалина, це дуже велика проблема в тому, що от ти заробляєш, в тебе є якісь гроші, ніби все добре, але ти не є вмотивований. І коли я почав в цьому вникати в питання, то хороший психолог мені говорить: слухай, Маркіян, от ну ти вкалуєш, от ти реально вкалуєш зранку до вечора. Скажи останній раз, коли ти собі щось купив. Я такий, в смислі купив, типу, ну та я ж для себе працюю, та я ж все складаю, я ж все ну в кишеньку, та тобто я ж зберігаю. І він мені пояснює дуже просту річ про те, що мозок людини створений таким чином, що якщо ти себе не підсолодиш, якщо ти для себе щось не купиш, якщо ти для себе щось не зробиш хороше, то ти стаєш дуже депресований і дуже нещасливий. Але це має бути лише для себе. Тобто це не має бути для моєї жінки, це не має бути для суспільства, це не має бути для когось іншого. Це я раз в тиждень роблю для себе якусь дурничку. Купляю собі кіткат. Йду в спортзал. Неправда, я не ходжу в спортзал. Ну, тобто я купив абонемент, але я не ходжу, лінивий. Та. Або ж, наприклад, роблю щось інакше. Так? І в моїй голові я розумію, що я як жак, як чоловік, як першопроходець-неандерталець, який тримає в руці спис, коли я вбиваю тварину, я перший її куштую. Це не дуже гарно, але ви це маєте розуміти, що коли ви віддаєте 100% для когось, ви вигораєте моментально. Коли ви лишаєте щось для себе і даєте вашому мозку казати: слухай, Маркіян, ну ти ж молодець, ти заробив 100 гривень, візьми собі цукерочку. Ну, ти в мене молодець, так? Тому фінанси – це така дуже еластична штука, так? І навіть в 30 років, мені скоро буде 30, я трошки комплексую через то, трохи сиві волоски, з яких 11 я підприємець, я насправді не знаю чіткої відповіді вам відповісти там, що би я вибрав. Тому що дуже часто це є драйв, це є задоволення і це є бажання купити, інвестувати, доробити, покращити і купу інших речей. Так? Тому насправді там відповіді хорошої чи поганої немає. Будь-яка відповідь, як витратити свої гроші, вона є
легітимізована, якщо вам до 30 і у вас немає дітей сім'ї, яку треба тримати на плечах. Коли вам стає більше, коли вам більше ніж 30, тоді вам треба сказати собі, я от забезпечу там моїх дітей, мою сім'ю, а потім я буду робити собі все, що завгодно. От. Тому в моєму випадку з грошима воно працює, і дуже головне собі щось купити. Це є гарні джинси, це є непоганий телефон. Моя жінка на мене дуже злиться зі словами, а чого тебе такий красивий телефон, а чого ти це на сімейний бюджет? І я їй завжди говорю, що це для мене. От це для мене. І вона дуже злиться, тому що вона не розуміє, чому так. Я їй пояснюю, що я можу зробити дуже багато або дуже мало. Але якщо я не мотивований це робити, і я не відчуваю якоїсь причини це робити, я не захочу це робити. Ну, мені це не цікаво, так? Це дуже нагадує мені історію, чи географію, чи якісь гуманітарні науки, тому що мені там було цікаво щось розказати. Тобто якось себе показати, що це для мене. А от, наприклад, математику я любив менше, і мені було достатньо середньої оцінки, як такої. Йдемо далі, я просто можу говорити дуже довго. Так, я повністю згідна, це, знаєте, а от 11 клас, які хлопці собі літом заробляли, вони ті гроші так швидко не тратили. Вони краще потратять батьківські гроші, ніж свої. Тобто, але тут мова йде, власне, це я вибрала так про фінанси. Мова, власне, йде, коли нам пропонують вибір, ми тоді перестаємо мислити масштабно. Тому часто найкраще рішення для підприємця знаходиться за межами запропонованих варіантів. І тому підприємець би вибрав оцю з правої сторони тест, тому що тут є ще ваш варіант відповіді. Я веду до того, до наступного терміну про свободу підприємництва. Що означає свобода підприємництва? Тобто, коли ми не маємо свободи вибору, то ми не можемо стати підприємцями. Підприємництво як самостійна діяльність, вона пропонує свободу і самостійність суб'єктів діяльності. Тобто, що це передбачає? Це передбачає вибір напрямів і методів діяльності, вибір виду і сфери підприємницької діяльності, прийняття господарських рішень, розпорядження прибутками, встановлення рівня цін і тарифів на продукцію та послуги. Тобто, свобода у підприємництві – це як основне і ключове поняття. Наступне, коли я говорю вам діти виробництва, всіх зразу уявляються різні види, так, тобто все, що створюється. Це може їжа бути, одяг, машини, літаки, якісь послуги, верстати і так далі. Що ж таке підприємництво? Так, що ж таке виробництво? Це, власне, процес створення матеріальних послуг, товарів для існування людського суспільства. Саме підприємництво, суспільне підприємництво, виробництво складається із таких чотирьох фаз. Перша фаза – це є власне виробництво. Що таке власне виробництво? Це є процес створення матеріальних благ чи послуг. Друга фаза – це є розподіл. Розподіл – це, власне, ланка, та, яка пов'язує виробництво і споживання. Тобто розподіл передбачає розподіл засобів виробництва, розподіл трудових ресурсів, розподіл предметів споживання. Обмін – це передбачає, це є обмін засобів виробництва, обмін діяльністю та здібностями, обмін предметами споживання. І нарешті саме споживання являє собою використання створених благ. Саме споживання, воно буває виробничим, тобто де використовуються засоби виробництва, робоча сила працівника для створення суспільного продукту. І воно може бути особистим. Це споживання, в процесі якого відбувається відтворення робочої сили. Картинка, яку ви зараз побачите, це останній кадрик в цій презентації.
Хочу вам навести приклади людей, які підприємців, які вірили в те, що робили, і їхні кроки до досягнення цілей. Тобто це не було вже і негайно, як вони виховувались, як вони росли, як вони виросли до таких багатих людей. Тобто їхні успіхи, тобто шлях до успіху. І першого, кого я хочу вам навести, це нафтового мільярдера Джона Рокфеллера, який говорив, якщо ти бідний, починай займатися бізнесом. Якщо у тебе немає ні копійки, то відкривати бізнес слід прямо зараз, не відкладаючи ні на хвилину. Але сам Рокфеллер згадував, що батько його з ранніх років вчив підприємництво, розповідав, які він там брав участь, в якому підприємництві, пояснював принцип вивчення справ. Він, Рокфеллер, написав також, що батько – це перша людина, яка його навчила торгувати, тому що батько торгувався разом з Девісом, купувати, продавати. І він говорив, що батько просто натаскував його на збагачення. Наступну людину, яку я хочу процитувати, це Генрі Форд. Якби я робив тільки те, що хочуть від мене люди, вони б досі їздили на каретах. Ще в 12 років йому батько подарував годинник кишеньковий. Він, ясне діло, що не стерпів, почав його розбирати, дивитися, які там коліщатка, які там механізми, гвинтики. Він то розбирав, то складав, і нарешті так дорозбирався, доскладався, що навчився ремонтувати годинники. І, власне, в 12 років він вже їздив по околишніх фермах і фермерам ремонтував хронометри. Наступну людину, яку я хочу процитувати сьогодні, це Стів Джобс. Постійно вчись, завжди є щось нове, чого ти ще не знаєш. Вчитись потрібно всіх – конкурентів, покупців, партнерів. Ще в 20-річному віці, в 1976 році, він разом з Стівом Возняком заснував свою компанію Apple, яка займалася виробництвом комп'ютерів власної конструкції. Але пізніше, всі ми знаємо, що автором більшості розробок є Стів Возняк, а Джобс, власне, виступав маркетологом. І ця компанія Apple була створена в гаражі, на прикладі багатьох американських комп'ютерних компаній. Тобто все можливо, як то кажуть, в цьому житті. І наступну людину, яку би я сьогодні хотіла процитувати, це «Я можу зробити все, до чого прикладу свій інтелект». Це Білл Гейтс. Також у підлітковому віці, навчаючись в школі, Гейтс написав свою першу програму на комп'ютері компанії General Electric. Це була версія гри «Хрестики-нолики», де можна було позмагатися з самим комп'ютером. І як тільки в школі помітили здібності Гейтса до програмування, йому дозволили написати шкільну комп'ютерну програму для складання розкладу занять для студентів. Тобто, ви бачите, що підприємницька ініціатива – це є невидимий і потужний чинник розвитку будь-якої держави. Що таке бути підприємцем? Мати власну справу. Часто наших людей стримують такі внутрішні чинники. Ой, та де в нашій країні це складно. Я не розуміюся на цьому. Або в мене немає стартового капіталу. Але для того, щоб наважитись почати власну справу, потрібно, мені здається, що потрібно лише отримати якусь певну сукупність практичних знань, надихнутися досвідом тих, хто вже успішно створив власний бізнес. І сьогодні, діти, у вас є надзвичайна можливість, прекрасна можливість. Я дуже тішуся, що у нас є такий вебінар, тому що у вас є можливість поспілкуватися з нашим львівським підприємцем, з Маркіяном Юринцем, який розкриє свою формулу успіху,
як він став підприємцем. Тому що я навела навмисний приклад не наших успішних підприємців і їхні формули успіху. А от мене цікавить формула успіху від Маркіяна Юринця. Будь ласка, Маркіяне. Не робіть такої помилки, вчіться добре. Здавайте математику, слухайте батьків. Ну, справді, дивіться, я дуже радий вас чути. Я ніколи не закінчив 98-му школу Сихова, я з Сихова. Мої батьки виїхали за кордон, коли мені було років 8, і я потім поїхав за ними. Після Революції Гідності я вернувся в Україну. Ну, і, в принципі, те, що я робив за кордоном в Європі, те робили, те я роблю зараз. Чи є якась формула успіху? Я не знаю, тобто я поки що на цьому не фокусуюся, і мені це не зовсім цікаво. Та, та мийте, Юліан, мийте руки з милом, та слухайте маму і обов'язково натягайте шапку, бо ще холодно. Ну, насправді, в презентації, яка є, мені дуже сильно бракувало того, що є дуже багато людей, які робили і роблять свій бізнес в дуже такому літньому віці, і не факт, що якщо тобі типу 45-50, то ти вже мусиш ти на 100 метрівку до Львова і бавитися в шашки, типу, тому що в твоє життя закінчено. Да? Тобто є доволі багато прикладів людей, які дуже просто, маючи якийсь досвід, маючи якісь знання, маючи якісь бачення, вирішили, що їм пора це робити. І, напевно, є якийсь сенс зупинитися на знаннях і на якості цих знань, тому що коли хтось з учнів казав, що таке підприємництво, це купити дешевше, проти дорожче. І я з цим трохи не згідний, бо це більше до бариги, знаєте, тобто це от, купив дешевше, продав дорожче, знаєте. Тут бракує одного великого складового, та? Це є цінність, це є value. Тобто, що ми даємо в це все, так? Я згадаю собі хорошу історію, яку пам'ятаю, коли я залучав якісь перші гроші, важливі гроші, на ту думку, в один з моїх стартапів, які в мене були, тому що в мене був невеликий стартап, і в мене був хороший друг-банкір в Мілані, Марко його звати. От. Ну, я знав, що в нього є гроші. Ну, і якби, як хороший сихівський пацан, думаю, у Марко є гроші, ну, зараз стрільну соточку. Він же ждать, він же багатий, так? Ну, я пішов до Марко і кажу, слухай, Марко, ну, от є в нас такий стартап, ми робимо таку штуку, вирішуємо таку проблему. Ну, я підготувався, я не просто там, знаєте, копнік, хоп, стоп, типу, дай гроші, так? Я гарно, аргументовано це все, ну, говорив. Марко мене послухав і каже, Маркіян, гарна ідея, мені подобається, хороша штука, добре, добре, давай. Боже, я зрадів, це ж сексес, типу, я ж стану підприємцем важливим, та, в мене є прекрасна ідея. Але потім Марко каже, слухай, в мене є один нюанс. Оскільки це 100 тисяч, я би хотів, щоб ти квартиру свою лишив як позику. Ну, просто так, щоб, знаєш, тупою не виходили нікуди, знаєш, тобто, і ми зробили в нотаріуса невелику річ, яка би говорила про те, що я піду гроші, а ти даєш квартиру як з іншого боку цінність. Блін, я впав в паніку, в мене почалася депресія, в смислі квартиру, а я де буду жити? Так. Ну і з того нічого не вийшло, прийшло пару років, і я бачу знову цього самого Марко. За пару років, за чашкою чаю, чи, можливо, пива в Мілані. І кажу, слухай, Марко, що не так вийшло? Типа, чувак, ну чому ти гроші мені дав? У тебе ж вони є. І він мені каже дуже просту річ. Каже, Маркіяне, ну, якщо ти не віриш в те, що ти робиш, то чому я це маю робити? Тобто, якщо ти не готовий дати навіть те, що в тебе є, на те, що ти хочеш робити, то чому я людина, яка ніколи до цього проекту не мала ніякого відношення? Маю про це говорити, та? Тобто, чому я маю додати гроші? І в якийсь певний момент я його зрозумів, тому що я не був готовий ризикувати заради того, що я роблю. Значить, насправді, в кінці кінців, для мене це не було так важливо. Тому що, з іншого боку, якщо б воно дійсно було важливе, я сказав, слухай, ну, давай, може, не трьохкімнатна, там в мене бабусі є в селі, краще хатинка, я може, хатинку візьмемо. Ну, типу, щось придумаємо, так? І це є про гроші, чому так. Я пам'ятаю, коли я був менший,
ну, мені зараз 29, і я це роблю, відколи мені 18. Ну, принаймні, відколи в мене є відкритий рахунок як підприємця в податковій. Це дуже важлива штука, яку я вам хочу розказати, тому що дуже багато людей розказують про те, що вони підприємці. І я їх питаю, скільки ви заплатили податків, а вони мовчать. І як би, ну, я не розумію, як можна бути підприємцем, а не сплачувати взагалі податків. Ні, зрозумійте правильно, в мене є косяк з податками, я не їх не всіх заплатив. Тобто я ще трошечки винний державі, ну там не так багато, але трошки винний. Але для того, щоб бути винним, треба щось згенерувати. І я просто забув. Тобто я просто лінива дупа, яка забула про податки. Це буває, це є моя штука, і я її виправлю найближчим часом. Так? Але той факт, що в тебе немає відкритого ФОПа, чи товариства, чи будь-чого іншого, насправді це такий, знаєте, підприємець wannabe, підприємець хобі, підприємець просто статус для того, щоб тобі щось, ну, якось, не знаю, по-іншому дивитися. Так? Тому що, ну, я чую багато людей, які говорять, Маркіяни, я заробив 100 тисяч гривень в місяць. Будьте уважні слова. Дякую, Ростик. Та вони в курсі, типу, ну не парся. Ну, типу, мій податковий асистент знає, що я винний державі 4 тисячі гривень. І вони в шоці, коли я їм дзвоню, говорити, добрий день, я вам через 3 дні їх оплачу. Бо вони чомусь думали, що я це не буду оплачувати. Але я хочу оплатити, тому що я про це забув. Ну, тобто, насправді це така, знаєте, ну, окей, ну, добре, знаєш. Я про щось говорив. А, є люди, які говорять, типу, я заробив 100 тисяч гривень. І ти такий, типу, в розумінні ти заробив. Тобто, який в тебе був оборот для того, щоб заробити 100 тисяч гривень. І каже, ні, мені капнуло в місяць 100 тисяч гривень. Кажу, тоді ти це не заробив. Твій оборот в місяць – це 100 тисяч, з яких ти забрав твій час, продукт, те, що ти їздив машинкою, твою думку і ще купу інших речей. Тому, типу, він такий, а, от ти так прям розкидаєш по полочках. Я кажу, ну, насправді підприємець – це також той, хто знає, чи не доцента, скільки я винуватий державі з податками. Це мої гроші, і як би, я чітко знаю, скільки я маю державі. Та. Бо люди часто, знаєте, оці, коротше, хлопці в Інстаграмі, звичайно, хлопці, це такий стереотип, які показують пачки грошей в Інстаграмі, типу, знаєте, я от на ставках там піднявся, або там я поставив на щось. Насправді, ну, ніхто не продає курку, яка несе золоті яйця, і якщо я знаю штуку, яка, ну, і річ, яка заробляє 5 тисяч євро в рік, в місяць, то я вам ніколи не скажу. Тому що ви не симпатичні чи не симпатичні. Тому що це мої гроші, і я хочу на цьому заробляти. А коли люди виходять і говорять публічно про те, що гей, а от принеси мені свої 100 гривень і стань супербагатий, та школьник до мільйона, та, це цей випадок, коли говорять. Насправді, тут є певний підйоб, тому що, ну, це доволі не неправдиво, і ніхто не має на фокусі це робити. Рік тому я взяв, у мене був друг, ми з ним були знайомі до того, як і в нього був брат молодший, якому було 16 років. Ну і Павло, так звали, дійшов до років 17, це був практично останній рік, чи здається, до ЗНО, чи після, здається, до ЗНО, типу, він взяв рік відгулу, пішов в УАЛ, я така штука. От. І каже, Маркіяне, дивись, в мене є літо, вільне, я хочу щось зробити. Я таке дуже не люблю, тому що мені дуже важко навчати людей роботи, і я трачу більше часу, ніж я сам це зроблю. Так, це така характеристика підприємця, що інколи мені важко. Тобто брати когось на, для якоїсь літньої співпраці, та, тобто доволі, ну, якісь кишенькові гроші, типу, ну, і чувак каже, я хочу от пробувати робити твою роботу. Я йому не відмовив, але він робив не зовсім ті речі, які він собі думав. Тому що він думав, що він стане крутим маркетологом, який почне клікати в Фейсбуці і робити купи грошей. А в кінці кінців я його просив робити дуже конкретні завдання. Наприклад, домовлятися з людьми про годину, час і місце. І він цього дуже не розумів, на що, так? Тобто на що йому дзвонити до якогось незрозумілого Петра і домовлятися про, я не знаю, поліструби з полі,
чогось там, які мають 6 метрів довжини. Тобто це нонсенс. Але трошки часу йому пояснив. Сказав, що Павло Довиць, підприємець, це також та людина, яка може до когось подзвонити, домовитись, знайти спільну мову і зрозуміти одне одного, навіть якщо ти школота, а він дядько, якому 60 років. Тому що твоя цінність – це не клікати в Фейсбуці і робити якісь дивні речі, а взяти трубку, подзвонити до незнайомого дядька з OLX і домовитись про те, що треба вивезти сміття. Бажано, отримуючи невелику знижку, кажучи, що твій шеф, тобто я, дуже злий, і якщо він мене спустимо 200 гривень, то нічого з того не буде. Це є дуже хороший навик комунікації і вміння знаходити ціну з людиною, яка точно є на цьому ринку. Тобто він знає, коли його кидають. Але завдання Павла було дуже просте. Мені треба перевезти з точки А в точку Б певний продукт, і мені треба це зробити за 300 гривень дешевше, ніж є на ринку. Тому що коли в тебе є гроші, дуже просто. Ну, в тебе є гроші, пішов, заплатив, до побачення. Так? А коли в тебе є недостатньо грошей, але не всі гроші немає, а чуть-чуть бракує, і тут тобі треба домовлятись. Ну, прошу пана, ви розумієте, Маркіян, мій шеф дуже злий, мене звільнять, він розкаже моїй мамі, бла-бла-бла. Немає різниці, що ти йому розкажеш. Головне, що ти отримав, ти зумів домовитись, тому що дядько, який на тому проводі, його вартість це перевести, це копійки. І зараз Павло, коли ми з ним чуємося, я з ним спілкуюся, кажу, слухай, Паш, як тобі навчання, типу, нормальний маркетолог, типу, ну, зайшло. І він розказує про те, що ти знаєш, я от зараз шукав якусь роботу, тобто вже офіційно, типу, зі всіма типу, документами, і вони оцінили те, що я можу домовитись, і про те, що я можу знайти спільну мову, хоча я маленький, невеликий і так далі, але я для когось є корисним в цьому навику в комунікації. Так. І це є дуже дурниця, але підприємець, тобто я знаю підприємців, які не мають майна, які не мають практично нічого, але вони просто вміють домовлятися. Це, до речі, називається трейдинг. Це коли ти купляєш дешевше, продаєш дорожче і знаєш якісь певні дані. Так, тобто. Тому підприємець – це не тільки виробити щось, це і вміти позиціонувати, продати. Пляшка води в Одесі біля моря коштує декілька разів дорожче, ніж в супермаркеті. І це мене завжди злило. І я себе доводив до такого стану, що я прям хотів пити, бо я казав, я не куплю. Бо я знаю, скільки воно коштує, я не куплю. Але потім купляв, тому що хотілося пити. От. Тому ну, я не знаю, чи хтось хоче бути підприємцем. Тобто я це в моєму житті ніколи не відчував. Я ніколи не сказав, зранку став такий, типу, мій друг пішов бути сантехніком, інший став, не знаю, там, будівельником, хтось піцайоло, а я такий, я буду підприємцем. Так? Тобто це є просто бажання якоїсь самоствердженості, бажання якоїсь правди, бажання того, що в мене є своє бачення. І якщо хтось готовий дати гроші за мою позицію, за моє бачення і за мої вміння, я готовий вам це дати. До речі, про ціни, про свободу. Я дуже добре пам'ятаю, коли до нас звернулася компанія, яка є російською. Тоді вже була війна України з Росією. І ми відмовилися співпраці з ними. І та деяких людей, які були близько до мене, вони питали, слухай, Маркен, а чому? Тому що в мене є свобода. Тому що я можу собі дозволити сказати тобі, слухай, ну, ви захопили Крим, і мені це не подобається, і я не хочу з вами працювати. І вони були трошки в шоці, тому що я ж свій чувак, стосовки, та, тобто я ж хороші гроші. Це, до речі, було для одного магазину моди великого. Та. От. І це були дуже хороші гроші, але такі, слухай, ну, типа, ну, та ні, дякую, типу, не цікаво, і нічого не сталося, я живий, здоровий, все добре, тобто бізнес та далі, речі робляться, як робляться. Мені здається, що початок всього-всього є ваш якийсь досвід в чомусь, ваша експертиза, ваше бачення, як воно є. Та? Тобто, коли мені було 17, ми проживали з мамою в Італії, і я непогано справлявся з комп'ютерами. Ну, як кожна дитина, кожен хлопчик, який має 17 років. Так? І за 8 місяців в мене було
69 клієнтів наших заробітчан, які регулярно мені давали 10 євро в місяць, те, що я приходив і чистив їхній комп'ютер від пилу, робив аплоуд драйверів і всякої різної фігні, але я тоді мав 700 євро в місяць. Що була половина від те, що моя мама заробляла. Так, але моя мама працювала з 7 по 8, а Маркіянчик працював 40 хвилин в день. І це приклад того, що мені було 17, були заробітчани, які хотіли спілкуватися по скайпу, вони дупля не давали, що таке скайп. І приходив Маркіян і казав: слухайте, я вам зараз поставлю скайп, я вас навчу, як це вживати, я вам куплю сім-карточку. До речі, я брав операторів 3 євро за сім-карточку, тому що я продавав їх по штук 10 в місяць, і їм було вигідно робити, типу, affiliate, це називається, коли я продаю їхні продукти, а вони так говорять: ну, ми тобі, якби, скинемо пару гривень. Так? От. І я мав свої 700 євро в місяць, маючи доволі розгалужену клієнтську базу, таких самих, як ми. І це не було здирництво, вони дуже дякували, вони мене дуже любили, тому що я дозволяв їм бачити своїх рідних. І вони платили менше, ніж вони би платили будь-де інше. Це в 17 років, і звідки в тебе гроші? Ну окей, типу, це все, до речі, кеш, що дуже зручно. Ну, тому що коли в тебе немає ФОПа, то трошки важко, так? І насправді, тобто, тоді вже якось було цікаво, типу, що можна щось зробити, можна щось поцікавитись, можна якось, тобто, дати якусь послугу, дати якусь цінність. Я не давав послугу, я давав цінність. Тому що я був українськомовний, я мав знання, тобто, я вмів вживати комп'ютер, я був з тої тусовки, і коли в них були якісь проблеми, вони дзвонили, я підтягувався і... Тобто якось це все відбувалося в невеличкому містечку в Модені. Так? Якщо б я жив далі в Італії, можливо, я б створив якийсь центр, і в нас тут було, не знаю, 2-3 офіси. Бо, до речі, бізнес дуже хороший, насправді. Тому що наші люди йдуть тільки до наших людей. Це є цінність. Послуга – це є те, що я приходжу і бабусі, моїй мамі, ну, яка не моя мама, а жінка, яка має вік моєї мами, роблю так, щоб вона могла почути своїх близьких. Далі пішли послуги, які не мали відношення до скайпу. А можна Фейсбук мені зробити? А там Людка, ну, сусідка моя з села, типу, зробила свій Фейсбук. Я теж хочу бути в Фейсбуці, бо вона там кидає свої фотографії курок. І я теж хочу їх бачити. Так? Тобто, і є дуже важлива річ, що це все я ніколи не робив безкоштовно. Тому що коли ти робиш це безкоштовно, це не підприємництво, це волонтерство. І проблема в різниці між підприємством і волонтерством, вона дуже проста, що коли це волонтер, ти не можеш мені щось сказати поганого, бо ну, я і так божий одуванчик. Тобто, коли ти береш волонтера на роботу, це не робота, це час, який він втрачає, але якщо щось не так, ти не можеш сказати: слухай, перероби, бо це фігня, бо він волонтер. І я завжди хотів гроші, тому що я робив свою роботу добре, я тратив на це свій час, і тоді в мене була дівчина, і я міг тратити час на дівчину. Але я тратив час на цих людей. І тому я хотів гроші. І це був момент росту для того, щоб в 17 років цікавитися, як це можна зробляти. Тому що я міг сидіти, не знаю, там в КС, в Дота 2, а вони хотіли з профіль на Фейсбуці. Якщо що, я ну, непогано бавлюся також в такі штуки. Ну, вільний час. Так. Це для прикладу, ну, тобто, щоб ви розуміли, що я не прям такий старий, і я не пам'ятаю, як це було в ваш час. Так. Тобто, воно десь так є. Зараз можливості, напевно, що більше, ніж коли я був молодший, тому що є всякі там інтернети, є всякі різні можливості, є, ну, тобто, є багато чого. Ну, тому десь воно так. Далі воно пішло по-іншому, далі це вже почалися якісь юридичні моменти. Я економіст-бухгалтер по професії. Я ніколи не працював економістом-бухгалтером по професії, але це доволі весело. Це дає якийсь певний поштовх всьому-всьому, так? Просто, ну, якби я бачив зараз, якби в мене була хлопчик або дівчинка, який має 16-17 років, я би попросив його піти працювати в якусь велику, гарну компанію, типу SoftServe, GlobalLogic чи будь-що інше, я би попросив повчитися механіці і як там працюють. Це те, що дуже бракує мені, бо я самоучка. Це є такого майндсету і правил. Я
дуже не, ну, тобто я дуже маю мало правил, і я не вмію правильно працювати. І для цього я потратив дуже багато часу, грошей, щоб навчити себе правильно працювати. Щоб знаходити час, щоб знаходити ресурси, щоб знаходити можливості, як працювати краще. І це все ставалося в мене зі школи, бо я ніколи не хотів вчитись. Але, на жаль, потім це переросло в роботу. Бо робота мені подобалась, в мене були гроші, але мені сказали, ну, а на що мені більше працювати? В мене і так все ок. Але так недобре, тому що ти, ну, деградуєш, і це не стає нецікаво. А, ну і робота має бути цікавою. Та? Тобто, в моєму житті я ніколи не був найманим працівником. Це є великий мінус, це не плюс. Тому що, якщо би ти був найманим працівником, то ти хоча б міг зрозуміти, як працює в іншій компанії. А в моєму випадку я завжди правила ставив я. І в проценті 80 це були погані правила. Це були правила, які я думав, що вони хороші, але якби, ну, ходило таке собі. Тому, якщо у вас є можливість працювати в компанії, яка є старою, яка має якісь певні логіки, яка має свої певні правила і якісь моменти, то це дуже круто. А потім подивіться наліво, направо, і такий типу, може зробити таке, а може зробити щось інше. А, тобто, ну, в тому немає проблем. Я не є успішним, є така штука в Україні, як успішність. Люди дуже часто говорять про успішність, зокрема, чоловіки. Пані Ірина, будь ласка, закрийте вуха, але в чоловіків є проблема в тому, що вони дуже багато міряються своїми статевими органами, тоді, коли вони не мали це робити. Та? Тобто ми, ну, ви все ж таки старші, та, і чоловіки, вони такі, знаєте, ну, ти знаєш, я заробив сікіто, я купив сікіто. Та? Тобто, ну, в нас таке є дуже часто. Я завжди це пам'ятаю в моєму житті, від моменту, коли я займався спортом, до моменту, коли ми ходимо в сауну, всі чоловіки завжди стараються показати щось більше, ніж вони є. Та? Але насправді, якщо подивитися в історію і подивитися, ну, говорити по-чесному, та, то успішність – це така штука дуже, дуже дивна, вона дуже, як знаєте, дуже нестабільна. Та? Я не можу сказати, що я зразу, ти зразу стаєш успішним, зразу починають заробляти мільйони. До речі, власник Амазону 6 чи 7 років був ужасно збитковим. Тобто він був в мінусі настільки жорсткому, що там просто була біда. Так? Просто інколи я думаю, що в мене є позиція, я її тримаю і я йду до кінця. І це поки що зіграло завжди хорошу роль. Можливо, колись мені зіграє погано, я не знаю. Але поки що все окей. Але успіх, тобто коли я беру на роботу працівника, який говорить, Маркіяна, я нікого не пробував, для мене це проблема. Коли я бачу в твоєму резюме, що ти попробував, в тебе не вийшло, і в тебе є якийсь досвід, це прикольно, це окей. Це, ну, з тим можна поговорити, з тим можна працювати, тобто, ну, але ти щось хотів. Та? І якщо в Штатах логіка того, що ти щось зробив, в тебе не вийшло, це цілком нормально. На жаль, в Україні логіка, що не роби, бо і так нічого не буде. На що тобі то здалося? Так, до речі, я дуже багато чув негативу від моєї родини, не від мами, але від дальших родичів про те, що в тебе нічого не вийде, не пхайся, йди на роботу нормально, от IT-компанія, контора, галера, йди туди, та будеш мати там свої гроші і все буде добре. Потім, я думаю, їм надоїло, ну, бо 11 років це все говорити, знаєш, типу, ну, ти бачиш, що чувак, типу, не, ну, не йде геть, та? Не, от, тому, тобто, будьте готові до того, що вас може хтось не розуміти, але все ж таки дякую мамі, бо мама завжди говорила, що, типу, ну, ок, типу, ну, пробуй, маєш бажання, пробуй. Вона досі не розуміє, що я роблю, та? Тобто, не думайте, що, типу, ну, батьки зразу розуміють, що ви робите, але маю таку хорошу думку, що якщо я не можу пояснити моїй мамі просто, що я роблю, то те, що я роблю, це фігня. Тобто, я пояснюю моїй мамі дуже просто. Вона не розуміє всіх тонкостей, але вона розуміє, що свій син робить щось корисне і добре для суспільства. Ну, в якійсь певній мірі. Ну, і зате має гроші. От, тому, в принципі, це, ну, це норм.
От, так і таке, що в мене не був монолог, вас тут дуже багато, в мене тут прям півкласу, і щось питайте, я відповідаю. Ну, в мене, Маркіан, така ремарочка, що ну, в моєму розумінні успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі. Тебе, і це, причому не втрачаючи якогось позитивного настрою, що ти от впав, став і далі йдеш, тому що в тебе… Ну, в моєму житті з таких поганих, великих невдач це було відкриття QR-центру у Львові. Я відкрив пару років тому велике приміщення OK Factory. Ми туди потратили, ну, дофіга грошей. І насправді це, знаєте, як прощатися з першим коханням. Так? Тобто, болить ужасно. Ти розумієш, що корова здохла, і на неї ти вже не вилізеш. Так? Кінь здох і все. Так? Але от ужасно болить. Так? А де це саме було? Це вулиця Зелена, 20, OK Factory Coworking. Ми закрилися 2 роки тому, проіснувавши 3. Так? Тобто, от. Але в якийсь певний момент ми закрилися, і в моєму житті появилася краща автівка, ще трохи нерухомості і купа інших речей. Так? Тобто, тому ну, все добре. Так, може, якісь питання дітей? Та я просто вас тут дуже багато, так знаєте, свайпаю. А можна написати питання в чаті, або може хтось включити мікрофон і задати своє питання, будь ласка, на шиє пару хвилин на питання. Я би хотіла спитати, а чим ви займаєтесь? Інколи я говорю про те, що я проношу щастя, але чомусь люди думають про те, що я їм толкаю наркоту. Насправді це не так. Ну, просто щоб був якийсь певний жарт. Я є маркетологом, і я є людиною, до якої людина компанія приходить і говорить: Маркіане, от в нас є отака штука, треба, щоб ми були відомими. І дуже часто їм говорю: вибачте, в мене нема часу. Ну, це, до речі, дуже хороша річ, бо ти фільтруєш різних людей на потреби, тому що не факт, що в мене є час, але якщо в ідеалі ми сходимося думками, і якщо вони не роблять якоїсь фігні, то я їм допомагаю робити так, щоб вони були успішними. В Україні є такий один хороший успішний кейс, це є сайт декларації, declaration.com.ua. Ви не зразу зрозумієте, що це таке, але це коли ти пишеш ім'я, прізвище чиновника, і ти його знаходиш в пошуковій видачі в перших результатах. Ну от, якщо ви бачите якогось чиновника в перших результатах, це є моя робота, тому що я розумів, що в Україні є дуже мало чого на експорт, і чи не кращим експортом може бути корупція, тому ми зробили відомих всіх чиновників в пошуковій системі, і коли в тебе є якісь думки, типу, а чи не бреше мені цей дядько на телевізорі, ти заходиш в Google, пишеш Юрнець Маркіан Олегович, і тобі виходить його декларація, де пише, у нього є 47 квартир. І ти як учень кажеш: слухай, чувак, хулі ти мені розказуєш, що ти там за бідність, за що ти не маєш їсти, і ти кажеш, тебе 47 квартир. Ну, ну це для прикладу. В інших випадках це є якісь продуктові компанії, це є фешн. Зараз ми працюємо над італійською компанією, яка продає батареї, ти не повіриш. Тобто, ну, штука така, що типу, ну, дуже сложно. Але весело, типу, ну. Ну, чому ні? Дехто питає, чи буває, що ідеї провальні. Ну, дивись, ідеї майже завжди провальні. Ну, тобто, не те, що, знаєш, тобто, там є таке ж, типу, от ми сіли таке, типу, гей, зразу. Так? Тобто, інколи береться фокус-група, інколи ми креативимо близько місяця, чи навіть більше, як можна зробити краще, що до чого. Ну, наприклад, бренд моди Gucci вирішив вийти в Україну з прекрасною моделлю, з прекрасними фасонами, які всі білі. І ці генії маркетингу вирішили йти з цими фасонами осінь-зима. І я їм кидаю фотографію львівської каші і кажу: ребят, ну ви нормальні, ну які білі штани у Львові? Там чи в Києві, чи в Україні, то це зразу стане сірим. І ми такі, типу, ой, у вас там так холодно, а ми не подумали. Ой, ну добре, давай зробимо на весну. Тобто це приклад того, що ти сидиш місяць часу, чешеш голову, а потім тобі приходить хороша ідея, і ти все перевертаєш. Так? Тобто, є хороший бренд, який
продає коляски. Я думаю, що ви не знаєте, оскільки ваших дітей немає, в мене так само. Але був випадок, коли мені треба було працювати з брендом Inglesina. Inglesina – це італійські брендові коляски. І вони вирішили, що вони будуть рекламувати їхню продукцію в червні. Але в Україні в червні не народжуються діти. Діти народжуються тоді, коли в Україні холодно. А весною вони народжуються. Тому що треба 9 місяців. І відповідно для того, щоб робити оцю всю логіку реклами, та треба людина, яка розуміється на дуже простих речах, насправді. Та. Ну і крім маркетингу. Та. Тому зазвичай ідеї провальні, але інколи буває таке, що вони доволі хороші. Хороші ідеї виставка. Виставка – це такі, коротше, місця, де приходять люди, які зацікавлені, і є люди, які показують свої продукти. В клієнта дуже мало грошей, тому що виставки – це доволі дороге задоволення, яке може коштувати і 40 тисяч євро, і 60, і 90. В нас таких грошей немає, і мене просять зробити так, щоб в нас був ефект. Бо зазвичай, коли беруть мою роботу, вони хочуть, щоб це було, ну, дешевше і краще. Та? І ми робимо дуже просту річ. Ми говоримо, давай обираємо сайт, запускаємо на нього рекламу, і ми говоримо, слухай, для тебе є VR, тобто віртуальне крісло зі шлемом, де ти можеш сісти і подивитися, наприклад, італійський замок з нашим, всередині з нашою мебелью або якийсь шоурум. І через сайт ми реєструємо в чергу близько 150 людей, які приходять до нас в павільйон не тому, що треба подивитися якесь фуфло, а тому, що на них чекає зустріч з найкращими враженнями, які вони можуть мати. І ми надіваємо шлем, і вони занурюються в свою середньовічну реальність з Італії і дивляться на нашу продукцію, будучи в Україні, але вони дивляться на речі в Італії. Мене це потратило копійки, я на цьому заробив небагато, але це дуже хороший кейс, як можна робити непогані речі, маючи небагато грошей. Питайте ще щось, бо ну, так. Я піду, а вам лишиться... Увага! Життям. І зараз у нас, якщо питання, діти є якісь? Діти, учні. Ну, тобто ви кажете, що дітей. Потрібно зробити попит і пропозицію, так? Перефразуй, будь ласка, це, бо воно мені дуже звучить. Ну, тобто потрібно займатися, от, як ви сказали, з колясками, саме коли є попит на якусь продукцію, тобто, давати можеш... людям пропозицію. Ну, звісно, що десь воно так і є. Тобто, насправді, дуже багато стартапів в світі, вони просто не мають попиту і вони просто видумують свої проблеми там, де їх нема. Ну, тобто, Pinterest для котиків – оце фігня. Але хтось їм дав лям доларів, тому що вони знайшли ще когось, хто в це повірив. Та? Тобто, але справді цього немає, і дані не підтверджують цього всього. Та? Тому перед тим, як бути маркетологом, треба бути сихівським пацаном, який вчився, як виживати, та? Тобто, і розуміти, що якби, ну, не піде, ну, тобто сенсу нема. Дивись, проблема не в тому. Клієнт, скоріше за все, дасть тобі навіть гроші. І, скоріше за все, ти їх освоїш. Питання в тому, що буде далі. Бо коли ти освоїв гроші і не дав результату, тобі, в принципі, в роті трошечки такий, знаєш, присмак ну, того, що тобі це не подобається. От, і я стараюся, щоб цього присмаку не було, бо потім клієнт розуміє, що його десь кинули, і він до тебе не йде. Тобто, якщо є можливість підсказати, якщо є можливість сказати, слухай, от давай робити це там не в червні, а, наприклад, ближче до зими, то і це важливо, тому що клієнт до тебе йде за експертизою, якою він не має. Ти є лікар, який діагностує якусь проблему, фактично. Бо якщо б клієнт знав, яка в нього проблема, він не знає, сказав, я собі роблю сам. Тобто, клієнт до тебе йде, коли він говорить, я дурний, і я потребую людини, яка хотіла б, щоб допомогти мені якось це все фасилікувати, ну, допомогти оце все розрулити. Давай. Йде до ринкознавця, той, що в курсі ринку. Я себе навчив, завжди навчився. Дивись, ситуація дуже проста. Я іммігрант, який в 15 років прилітає в Італію, починає вчитися в школі, де є такі самі діти, як ви. Але я не знаю мови. Я дуже дивний, в мене довгі батла, я слухаю Manowar і купу різних тяжкого металу, тому що таким чином я себе реалізую. Зараз це не так.
Ніяка розмова про жінок, дівчат чи будь-що інше немає. Я є закритий, прищавий хлопчина, який хоче себе якось реалізувати. Я приходжу додому, і все, що в мене є, це комп'ютер. І я починаю писати в блозі, тоді це був MySpace, різні свої думки на італійському. І мене потім трафляє, бо я заходжу на статистику, і я бачу, що мене ніхто не читає. Мене це дуже злить, бо я там розказую своє життя. І я заходжу в Google і починаю вчитися, як працює пошукова система. Я розписую алгоритми, я цікавлюся, як він, блін, взагалі думає чи не думає, чи як в нього ситуація. І в якийсь певний момент з цього всього мотлуху до мене підходить чувак і каже: слухай, я бачу, ти так гарно щось пишеш, ти так цікавишся, в мене є магазин взуття, давай ти його оптимізуєш, на тобі гроші. І з того моменту почалося якось комерційно. Тому, тобто, як я себе заставляю вчитися? Ну, насправді, якщо я на це не звертаю уваги, і воно в моїй роботі мене не цікавить, напевно, що воно не є критичним. Тобто, але ви це можете робити тільки тоді, коли у вас 10 років досвіду і достатньо грошей, щоб нічого не робити 6 місяців. Бо якщо у вас цього всього немає, то, будь ласка, вчіть все, що може бути близьким до цього всього. Тобто, перші роки я вчив речі, які мені ніколи не пригодилися, але я виступав з позиції сили, і я виступав з позиції того, що я все знаю. І це подобалося. Там було якесь інше питання, що я, блін, я в цьому... Олег, поможи, будь ласка, мені. Є в чаті питання. Я просто не... Блін, я айтішник, всі діла, типу, але так, чат, відкрийся. Я можу ти прочитати його. Прочитай, будь ласка, бо я типу... Чи є важливим власне бажання... Власного. Власного вибору сфери для бізнесу, чи основа підприємництва саме адаптація? Ну дивись, в моєму житті я відкривав і відкриваю різні штуки. Тобто я щось такого ж я міг. Ми почали займатися, вибач, ми почали займатися ремонтом і будівництвом до маркетингу, так? Тобто я знайшов якісь хороших людей. Тобто, дивись, ти можеш знайти щось, що тебе тягне. Це може бути, я не знаю, будь-що. Тобто я знаю людей, які заробляють 3 штуки баксів через те, що вони продають ножі від в CSGO. Я просто вхую від того всього, тому що як можна продавати ножі в CSGO і мати 3 штуки баксів? Пані Ірина навіть не знає, що це таке ножі в CSGO. А я, наприклад, це побачив, що це таке, і я просто офігів, тому що типу хтось це все робить. Так? Тобто, і йому душа лежить до цього. Але я не розумію, я не бачу різниці між одним ножем і іншим. Але коли мені доказують, що оцей коштує дорожче чи дешевше, я розумію, що людина, яка мені це говорить, вона має якусь експертизу і досвід, і я їй довіряю. І це є круто, так? Я знаю людей, які, не знаю, там, перепродають, купляють речі в Steam і мають з цього просто шалені гроші, так? Тобто, тому я вірю в те, що робіть те, що вам подобається, так? Тобто, а потім, коли вас трошечки надоїсть, тому що, наприклад, мені 10 років маркетингу трошечки надоїло, я почав робити речі, які близько до цього всього, і які можуть мати якусь подібну структуру до того, що вона в мене є. Тобто, в мене є компанія, яка займається ремонтами, хлопці роблять дуже красивий ремонт, але вони нічого не розуміються ні в податках, ні в юридичній стороні, ні в організації роботи. І це все беру я на себе, а вони роблять свою роботу. Тому тут, в першу чергу, те, що вам подобається. Ну, тобто, з геніальних ідей я знаю чувака, який заробляє заробітну плату українця за рік в місяць через те, що він продає подарунки з кіндер-сюрпризу. Він просто колекціонує статуетки з кіндер-сюрпризу і продає їх на eBay. І хтось це купляє, і я такий, типу, от. Хтось там мазав базове питання, але скажи мені його. Давай, ще це, ще одне, і я... Запитання від Луки. Куди мені йти для реєстрації підприємства, щоб подальше не мати проблем з податковим? Дивись, пані Ірин, закройте вуха. Далеко я сяжне просто... питання. Дивись, дуже, тобто, ти зараз зробиш вигляд, що ти ніколи цього не чув. Но перші 6 місяців тебе не рухають, ти пробуєш заробляти. І далі, тобто, в мене, наприклад, я попрацював рік часу в Італії, ну, в Італії трошки навіть жорсткіше, ніж в Україні, та, тобто, не маючи нічого. І тоді, коли я зрозумів, що в мене місяць капає достатньо цікава сума, мені це треба робити. Тому
не біжи зразу реєструватися. Попробуй, подивись, зрозумій. Тому що коли ти реєструєшся, ти мусиш мати робочу бізнес-модель, і з тебе держава почне доїти. І я не проти того, щоб держава в мене почне доїти, тому що в мене є що дати. Але коли в тебе ще цього немає, твоя логіка має бути така, що гей, давай я знайду стабільну, хорошу ситуацію, яка може дати мені достатньо грошей, а далі, коли я почну заробляти, ну я не знаю, ну чистими, ну нехай 1015, так просто базово, я постукаю в податкову і скажу, слухайте, ребят, я тут так подумав, я би хотів зареєструватися ФОПом, бо, ну, пасувало б, так? Чи погоджуєшся з тим, що сказати, власне, відправи робиться тільки для того, щоб там фінанси, а для того, щоб там навіть. Так, ну дивись, тут одне воно, як би, я отримую задоволення не завжди. Дивись, якщо чесно, та, то якщо ти вийдеш з бізнес-книг, та, це є робота, це є важка, проблематична робота. Тому що інакше тобі гроші не заплатять. Не платять, тому що я симпатичний, мені платять, тому що в мене гарні очі, чи не знаю, тобто, чи зайва вага. Мені платять за роботу, яку я роблю. Тому це є робота. І інколи я себе ловлю на думці, що простіше заробляти гроші, якщо я піду просто п'ємом, солсерв, чи буде інакше. Але мені це подобається. Я отримую кайф, коли я вирішую проблеми клієнтів. Тому тут треба балансувати і думати про те, що та, воно мені приносить кайф, бо я, наприклад, зараз можу бути з вами і спілкуватися з вами, а не сидіти в якомусь дурному офісі, а потім піду працювати щось інше. Мій політичний досвід, я займався, оскільки маркетинг – це така штука дуже, дуже інтимна, і це також одна з спін-офів. Спін-оф – це коли є головна штука, а потім, знаєте, така вилазить з боком. Та я займався в парламентських виборах для чотирьох нардепів по Львову, з яких троє прийшло в Верховну Раду. От, і оцей весь маркетинг, оця вся реклама, оце все робив я. Якщо ви це не бачили, це дуже добре, то ви не можете голосувати, і мою роботу я робив добре. Але ви можете подивитися, хто є нардепом від Львова, і знати, що, скоріш за все, я до нього маю якесь відношення. Криптовалюти. Прикольно, добре. Ну, навіть я не боюсь. Тобто, в мене є друзі, які дуже добре на цьому заробили. В мене є друзі, які дуже багато на цьому втратили. Кому з них вірити, я не знаю. Тобто, якщо, тобто, дивись, якщо в тебе є якісь гроші, які ти готовий забути і викинути, роби. От я роблю так само. Якщо в мене є відношення, які, тобто, якщо в мене є штука баксів, які я готовий потратити просто так, я їх кидаю в криптовалюту і потім сижу і п'ю лідокаїн там чи щось заспокоїливе, щоб, коротше, типу, ну, не дуже мене дьоргати. Чи це Піпа? Це не тільки Піпа, це Васильченко, це Рущишин, це Лозинський Роман і по ОТГ, і по інших речах. Так. Ну, в принципі, ви зрозуміли, не дурні, я вам брехати не буду. Це були прізвища депутатів на українському рівні. Так, ну просто я не хочу вам брехати і розказувати якусь вам таку там. Ну, всі дорослі, всі розумні, всі молодці. На виборах так само хтось зробив копійку з учнів, хтось розносив газети, хтось роздавав листівки. Це також прекрасний досвід роботи як такої. Тобто, молодці. Ну, Маркіяне, і на фінал нашого вебінару я планую зараз провести в Кагуті з дітьми вікторину. Так, і ми проводимо вікторину, але ми з тобою говорили, що якийсь буде сюрприз, так, в кінці хто виграє. Так, ну тут просто ми говорили з пані Іриною про вікторину, а вікторина походить від слова Вікторія, тобто це є виграш. От, і для мене виграш – це коли я щось отримую. Це є та сама дискусія, коли я просто щось роблю, щоб робити, я можу щось отримувати. І я прокинув ідею про те, що в період коронавірусу, в період всяких інших штук, мені би дуже подобалося, якщо б я пішов в кіно. Я з вами не піду в кіно, але я вам подарую два квиточки на те кіно, яке вам подобається, в той кінопалац, який вам подобається, і який ви виберете. Тому хто виграє, напишете мені
фейсбучок і скажете, як не ви хочете, і все буде. Можете взяти когось з близьких, чи, ну, тобто, я не знаю, як це. Друзів, так. Ви дали стимул тому, щоб виграти. Я просто, ну, мені просто не хочеться робити щось, щоб робити, а можливо, у вас якийсь гарний фільм, ну, тобто, я би своєю дівчиною посидів в якомусь гарному фільмі. Мар'ян, є ще питання від учнів. Питання. Може, ми дамо твій Фейсбук або електронну пошту? Так, насправді, типу, ну, дивись, там питань може бути дуже багато, і коли в мене є час, я на це все можу відповісти, так. Книжки, якийсь бізнес, читайте, це непогано, це не зле. Я по маркетингу, я перше написав два вступлення в книжки, тому що на італійській, тому що я не можу написати цю книжку, в мене немає стільки терпцю. Тобто треба мати терпець, щоб це все виписувати. Та? Тому я написав лише вступлення і дві глави. Ой, тут зараз діти будуть бігти. Секунду. Окей. Ну, школа. От, я написав два вступлення і по пару глав в ці книжки, а потім я почав читати книжки, які інші пишуть. Дивіться, там ситуація така. Ситуація дуже проста в тому, що читайте різних книжок, не тільки по бізнесу, бо дуже часто книжка легітимізує те, що той, хто вам пише, він є мудрий. Но це не завжди так. Тобто присутність книжки не означає, що одна Касамса, вона є мудрою, вибачте. Може бути, може не бути. Тому входьте в топ-10 кращих книжок, читайте і для себе щось беріть з цього всього. Давайте вікторину, мені цікаво, як це буде. Це для мене перший раз. Кахут. А домен то італійський. Так, ви бачите всі пароль, діти. Набирайте. Всі зареєструвались? Окей, тут бачите 10 людей. 12, 14. Скоріше, то в мене батарея сідає. У мене було 90%. А, як би, спілкування, так, спілкування, спілкування. Розпочинаємо. Прошу, а як підійдемо? Так, увага, старт. 30, 31. Ого, ого, ого. Не розраховували на такого. Ну, окей. Так, всі зареєструвались, все. Підприємництво. А, то ж треба відповідати? Так. Господи, я думав, це просто, типу, рандомно, думав, вже ладно. А тут треба ще думати. Боже, все. Отже, всі, я бачу, що всі мене слухали уважно, аж п'ятеро людей. Ну, там не всі зареєструвались просто, я думаю, більше питали правильні. Ага, ну, напевно. Так, наступне. Гумористичне питання. Професіонал, який займається працевлаштуванням грошей. Правильно, всі 17 людей дали відповідь. Наступне питання. Як звали людину, яка повернула з США пілотовані космічні подорожі?
А ми ж про це не говорили, здається. Ні, ну то це їхній загальний розвиток, ну що ж вони такого не знають. О, всі, бачите, знають Олега, ви сумнівалися, діти. Так. Найстрашніша професія, гумористичне питання. Вони всі страшні. Точно. А чому всі думаєте про бухгалтера? Так, отже, страховий агент, найстрашніша професія. А чому? А хто ж то подумав, що вчитель найстрашніша? Дуже гарно, дійсно, найстрашніша професія. Я проголосувала за вчителя, так. 15. Так. Як звали співзасновника корпорації Apple? Боже. Ладно. Стів Возняк, все правильно. Наступне питання. Проміжний результат. Угу. Так, наступне питання. Як звати комп'ютерного магната, співзасновника і власника корпорації, яка розробила Windows? Правильно, Білл Гейтс. Виробництво літаків – це? Правильно, промислове виробництво. Наступне. Скільки грошей витратив на благодійність у 2017 році засновник Facebook Марк Цукерберг? $2 мільярди. Правильно, більшість знали. Ах, Настя, все. І останнє питання. Який засновник Apple був звільнений тільки, щоб бути призначеним на посаду генерального директора у 42 роки? Угу. Стів Джобс. Так, дивимося. На третьому місці у нас Опацький Лев. Андрій Швець. Віолет! Віолет, скажіть, будь ласка, хто це Віолет? Бо не знаємо, кому квитки. Віолет. Добрий день. О, добрий. Віолета, привіт, молодець. Віолета, до речі, в нас скільки ти вже років в школі в нас вчишся? З Харкова приїхала, так? Другий рік. Другий рік, добре. Так що, Віолета, вітаю тебе з перемогою. А друге місце хто? Друге місце хто? Два хлопці там було. А вони зашифрувалися. Я Андрій Швець. Так, Андрій Швець. Віолет і Андрій Швець. Гаразд, я вам скинув ссилочку, або хтось це скине з вчителів. У мене там на будь-який профіль, або приватний, або публічний. От, і там спишемося, просто скажете, який у вас кінопалац, де ви там є, бо їх багато. От. Отже, на цьому
наш сьогоднішній вебінар закінчився. Дуже приємно, так, гарно поспілкували. Дякую всім, що прийшли. Так, дякую, пані Ірино, та дякую, Маркіяне. Мені здається, дійсно було дуже цікаво. Дякую ще всім учням за активність і ваші запитання. Запрошую всіх приєднуватись до наших наступних вебінарів. Вони будуть тривати весь квітень, весь травень. І у нас ще буде багато цікавих гостей, підприємців. Можна буде задати з ним їм так само запитання, як Маркіяну. Я сподіваюся, що ці зустрічі надихнуть наших учнів на їхні власні бізнес-ідеї, на їхні втілені, розвиток. Ну, а поки дякую всім, до зустрічі всім. До зустрічі, все, всім па-па. Бежу, па-па.